Володь, вітаємо з історичною для руху перемогою. Сьогодні команда офіційно здобула путівку до першої ліги і нарешті перервала смугу невдач на виїзді. Дякую. Ми виповнили те, що планували. У нас була задача вийти в першу лігу. Але тепер залишилось 3 ігри в нас, і ми всі хочемо вийти туди не просто так, а з першого місця. І я думаю, що приложимо максимум зусиль для того, щоб здобути перші сходин. Сьогодні команда вийшла в незвичний для виїзду до форму, в домашній блакитно-білій. Це могло, фарту не вистачало вам? Може, в цьому щось є. Ви знаєте, треба було щось міняти, бо в цій формі ми ні разу, виходить, на виїзді не виграли в цьому році. І бачите, я не думаю, що тільки діло в формі, але може в цьому щось є. Ви досить швидко вирішили питання результату, так? Була установка з перших хвилин ти атакувати, забувати? Так, установка була там накривати їм, не дати їм розігрувати, щоб забити. Я думаю, у нас завжди ми хочемо забити швидкі голи, і в нас сьогодні вийшло, і гра була, я думаю, під нашим контролем. Ти сьогодні травмувався і покинув завчасно поле. Що з тобою, як ти себе почуваєш, в чому проблема? Ну, травмувався, там зробив рух різкий і дернулось приводяще мишця. Скільки ти поза грою? Не знаю, по приїзду буде видно, поговоримо з доктором і вирішимо. Плануєш на наступний матч? Хочеш вже вийти, маєш шанси? Звичайно, буду робити все для того, щоб вийти на наступну гру.